Впевнені кроки до реалізації амбіційних планів робить тульчинська громада. На своїй території створюють індустріальний парк, аби привабити інвесторів. Нині активно розробляють дорожню карту майбутньої інвестплатформи. До процесу активно долучаються представники обласної ради на чолі з головою В'ячеславом Соколовим. На його переконання, в таких проектах потрібно дивитись в майбутнє, адже це не лише про комфорт для бізнесу, а й про успішну та заможну громаду. Створення нових підприємств, покращення роботи діючих – це основа, це робочі місця, це бюджет, а відповідно це розвиток, це життя людей тут на тій чи іншій території. Ви дуже на правильному шляху, я вітаю, і обласна рада, і депутати будуть приймати будь-які рішення, які сприятимуть розвитку. Ділянка у кількадесят гектарів вже є у приєднаній Нестерварці. Та й на інвесторів у тульчинській громаді чекатимуть преференції. За приклад успішного досвіду залучення великого бізнесу беруть Вінницю, де вже працюють три індустріальні парки. Поява такого в Тульчині прописана в стратегії розвитку громади на найближче десятиліття. Є і підприємці, які готові розгортати тут свої потужності. Сьогодні просять, але кажуть, що якщо ви даєте нам землю, чи є там інфраструктура, тобто водопровід, там, саме головне енергетичне забезпечення. І на сьогоднішній день, на щастя наше, от там ці землі розташовані коло великої дуже підстанції, там Нестерварські електромережі. І там можна це зробити, все те, що ми говоримо. Далі, як то кажуть, справа техніки. Був би інвестор, запропоновані наші інвестиційні пропозиції, я думаю, що вони будуть прийняті. Важливою складовою для великого бізнесу є зручна логістика і якісні дороги. Саме над цим у громаді нині працюють. Активно йде ремонт ділянки в 1,5 кілометри по вулиці Пестеля. Вартість ремонтних робіт – понад 6,5 мільйонів гривень. Половина – бюджетні кошти, стільки ж місцеве фінансування. Цей шлях ще називають дорогою єднання. По ній до Тульчина доїжджають мешканці з довколишніх сіл, а це майже 8 тисяч людей. Вони доїжджають до центру, це лікарні, це школи, це адміністративні послуги і так далі. Ну, взагалі для Вінниччини всі дороги важливі. І для кожної громади всі дороги важливі. І наше завдання, щоб всі дороги ремонтувались і будувались. В зв'язку із цим прийнято рішення сесійне в обласній раді про фінансування комунальних доріг втричі за розміром більше, ніж в попередні роки. Після об'єднання громада збільшилась, а відтак побільшало і проблем, які потребують негайного вирішення. Одна з них – забезпечення мешканців централізованим водопостачанням. Нині його мають лише 40% домогосподарств. Скважини у нас знаходяться в Суворівці, в селі Суворівці, 10,5 кілометрів звідси. Вони забезпечують на сьогоднішній день півміста, це порядка десь 7 тисяч абонентів. Ця станція забезпечує тут гору Пестеля повністю водою, порядка десь до 500 абонентів. В населених пунктах Тульчинської громади є різні схеми водопостачання. Комунальні підприємства, обслуговуючі кооперативи, ФОПи. Та приміром у Кинашеві та Нестерварці, де мешкає 5,5 тисяч людей, такі взагалі відсутні. Катастрофічно й те, що під землею геодезисти води не знайшли. Воду звідкись постачати треба, от як Нестерварка, ми взагалі не знаємо, хіба що з Тульчина. Якщо по Кинашеву йти, це можемо об'їзною дорогою, те, що ми були на станції резервуара чистої води, можливо, звідти. Є варіанти. Сьогодні тільки є вольове рішення депутатів міської ради, щоб початок зробити почесну першу чергу проектну кошторисну документацію, потім по тій схемі, які ми раніше працювали, 30 на 70, і працювати, і все. Проблема складна для всієї України, а не лише Вінницької області. Тому її вирішенню очільник облради В'ячеслав Соколовий приділяє особливу увагу. В пріоритеті питання і у колег по раді. Фракція Української стратегії Гройсмана, вона, розуміючи цю тематику, звернулася до уряду про формування єдиної в державі програми «Питна вода», оскільки громади самостійно цих проблем не зможуть вирішувати. І обласна рада також розуміє проблематику. Ми вже напрацювали через робочу групу пропозиції до програми «Питна вода».
З обласної державної адміністрації проект такої програми надійшов декілька тижнів тому. Зараз робоча група проаналізує все, що там виписано, доповнить конструктивними якісними заходами і основне – це фінансова підтримка. В'ячеслав Соколовий переконаний, гроші варто шукати на всіх рівнях – міському, обласному, державному. Та головне – шукати і інші джерела фінансування проєктів. Це як участь в грантах, так і підтримка інвесторів. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини. Телеканал «Віта».